Плавають, бігають, стрибають та веслують. Кожне літо Черкаська водна станція нагадує справжній мурашник. Тут водними видами спорту зараз займається до 500 дітей та дорослих. Хоча минулого року через повномасштабне вторгнення у спортсменів була перерва. На воду тоді заборонили виходити. Іван готує свій гоночний човен до тренувань і подальших змагань. Цього року Черкаська військова адміністрація дозволила спортсменам вихід на воду у межах грибного каналу, на березі якого і знаходиться станція. Попередній пілот цього боліду Євген Хоменко, каже Іван, зараз на фронті. Але хоч і символічно, але він теж візьме участь у майбутніх перегонах. Ім'я я буду їхати, я не буду його знімати. Тобто своє ім'я там десь я нижче приклею, щоб знали, а так ні. Його ім'я залишиться. Та от тренування і заняття для 4 дитячих спортивних шкіл та 2 федерацій опинились під загрозою. Водна станція, на якій займаються спортсмени – власність товариства «Сприяння обороні України». Це колишній ДОСААФ. За статутом ця організація мала б займатися патріотичним та спортивним вихованням молоді. Але обмежила цей напрям здачею спортивним секціям в оренду профільних приміщень. Та й ті незабаром збирається продати. Не те, що перед фактом, прямо просто сказали, що ми не можемо утримувати це. Я ходив сам до очільника і запитав, не можемо. Ну, вони дійсно не можуть утримувати, не знаю, бо не утримують. І ми готуємось до продажі. Це він мені сам казав. От. Самойленко Микола Олексійович, це обласний очільник ЦОУ. Зараз товариство «Сприяння обороні України» має статус громадської організації, але всі приміщення та майно колишнього ДОСААФ забрало як правонаступник. Водна спортивна станція була на балансі Черкаського обласного осередку ЦОУ. Там коментувати ситуацію з її можливим продажем відмовились, пославшись на те, що передали станцію столичній ЦОУ. Давно. Ну, коли давно і за яких обставин? 10 по суду. По якому суду? Судові розборки вони. Тобто вони у вас відсудили її? Ні. Просто передали. Просто передали. Як це просто передали? Власність товариства «Сприяння оборони України». Знімати в приймальні товариства нам заборонили. В холі ж все завішано стендами про сприяння обороні, фотографіями численних з'їздів і патріотичними гаслами. На запитання, якими спортивними чи виховними гуртками наразі опікується товариство, секретар відповіддю ошелешила. Це не державна установа. Це не державна. Це у вас єдине патріотичне виховання автошкола? Прекрасний тост. Розписано все, як вони сприяють, а як виявилося, в Черкаській організації, обласній організації ЦОУ, лише один патріотичний виховний гурток – це автошкола. В столичній організації ЦОУ будь-що по ситуації з Черкаською водною станцією коментувати теж відмовились. У міському департаменті освіти про можливий продаж спортивної бази чули, але офіційних повідомлень від власника поки не отримували. Приміщення перебувають у власності ЦОУ, і якимось чином впливати на розпорядження ними ми, на жаль, не можемо. Разом з тим, якщо будуть порушуватися права дітей, я думаю, що відповідні органи на це будуть реагувати відповідним чином. За словами тренерів, на базу вже навідувались фахівці з оцінки. І батьки-вихованців, і самі спортсмени цією ситуацією обурені. Адже ця водностанція – єдина подібна на міському узбережжі. Альтернативи їй у Черкасах немає. Будемо вже боротися до кінця і доб'ємося, щоб наші діти займалися далі на цій станції. І будемо старатися розвивати, якісь там ремонти робити, щось робити для своїх дітей. Батьки готують звернення до департаменту освіти та прокуратури, аби вже слідчі з'ясували, як профільний спортивний об'єкт взагалі міг потрапити у власність громадської організації. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.